Шумить, гуде і парує. Два місяці, майже 6 мільйонів гривень, і вулиця Симоненка як нова. Комунальники тішать, скоро тернополяни їздитимуть по новому асфальті. Роботи вийшли на фінішну пряму. Повністю влаштовано чорний щебінь, нижній вирівнюючий шар асфальтобетону. Сьогодні проводиться влаштування асфальтування заїздів до прибудинкових територій та підняття колодців на інженерних комунікаціях. Ремонт затягнувся на 3 тижні. Під час реконструкції вулиці додалось роботи водоканалівцям, які лагодили водопровід. Проте без цього ніяк, тому при гарантійному терміні 2 роки дорога прослужить щонайменше 5, кажуть комунальники. І запевняють, не принесе проблем і дощова осінь. Так він не буде, тому що влаштована повністю нова система лінії водовідведення, так що тут проблем не повинно бути. Далі дорожники візьмуться за верхній шар дорожнього покриття. На цей час вулицю знову перекриють. Після цього залишиться лише організувати сам дорожній рух, нанести на асфальт розмітку, а вздовж дороги встановити турнікетну огорожу. Завершити планують вже до кінця цього тижня, аби тільки погода не завадила.